Расскажите, пожалуйста, подробности, почему, зачем у вас изымали паспорт? Ізбіжать слова скандал, такого скандалу не було, але було неприємно, те, що 3,5 години, без всяких пояснень, почекайте, ми зараз з'ясовуємо. Ну, я можу здогадуватися, я ще не маю офіційних пояснень, вони, скоріше всього, сьогодні будуть після обіду, але здогадуюся, що це деякі сліди в Інтерполі завдяки діяльності російських спецслужб. І в мене це останнім часом при перетинанні кордонів бувають такі негаразди, але такого довгого не було. Були там 5-10 хвилин, почекайте, ми подивимося зараз, потім з'ясовували, хто я є, і все було нормально. Але ми зараз вже їдемо в фонд Маршала, де у нас будуть місцеві аналітики, і одразу після обіду одразу у нас буде велика зустріч в Міністерстві закордонних справ з керівниками багатьох департаментів і по безпеці в Чорному морі, і по правах людини, і по співпраці в Європі. І я думаю, що ми там будемо більше говорити про те, що об'єднує Україну. А после вмешательства посла были какие-то вот объяснения, почему и что было причиной? Ну, я ще раз хочу сказати, що пояснення буде давати головний офіс прикордонної служби. Ну, місцеві прикордонники, вони знають, скоріше, чому вони мене затримали, але вони говорять, що їхнє керівництво має дати пояснення. Я по цих натяках, які я отримав від них, я це бачу наслідок зусиль російських спецслужб через Інтерпол ускладнити діяльність членів Меджлісу кримськотатарського народу, і, зокрема, голови. Це видно і не лише на цьому кордоні. Я не буду зараз говорити попередні такі випадки, але таких, ще раз кажу, щоб довго тримали, такого не було. Росія весь час намагається ускладнити наше пересування повсюду.